Сьогодні на Київщині демонтували пам'ятник дружби України з Росією. Монумент, присвячений 300-річчю воз'єднання України і держави-агресорки, прибрали у Переяславі за рішенням Міністерства культури та місцевої громади. Сьогодні цей монумент виглядав просто як знущання. І жаль, що раніше часу на його демонтаж в українців не знайшлося. Зараз до нас приєднується міністр культури та інформаційної політики Олександр Ткаченко. Я вітаю вас, Олександре. Скажіть, будь ласка, невже лише війна змусила українців так радикально рвати з росіянами, запроваджувати візи, демонтувати пам'ятники? Ну, дивіться, ви навіть у вашому запитанні сказали «воз'єднання». Тобто у нас, так би мовити, флешбеки з пам'яті, яку нам нав'язували впродовж десятиліть, століть, все ж таки присутні. Це була угода між козацькою Україною і Російською імперією. Той факт, що ми не змогли зробити це раніше, це превеликий жаль. Хотів би нагадати процедуру, і ми маємо її дотримуватися незалежно від часів війни. За законом, місцевий орган влади подає за рішенням громади запит до Міністерства культури, який ми негайно надали про те, що варто цей пам'ятник перенести в інше місце, наприклад, пам'ятник музею репресій чи де-інде. І потім були вагання керівника міста, але все ж таки ми його знесли. І я думаю, що такий законний, хоч і не безкладніший спосіб, є прикладом для того, як варто діяти місцевим громадам в цей час. Якщо є бажання перемістити той чи інший пам'ятник, звертаєтесь або до місцевого органу влади, або потім місцевого органу влади звертається в залежності від статусу цього пам'ятника до Мінкульту, або ми Мінкульт звертаємось до Кабміну, якщо це національний статус, і спокійно переносимо те, що нам не потрібно, що є наслідком або русифікації, або радянського тоталітарного минулого. Пане Олександре, ще одне запитання. Скажімо, демонтувати пам'ятник, в принципі, не складно. Набагато складніше зруйнувати і демонтувати ту ненависть, те варварство, ту якусь звірячу злість, яку посіяла в росіянах російська пропаганда. Як з цим боротись, на вашу думку? Природній поклик знести все і з плеча зрубати очевидний. Але тим ми і відрізняємося від варварського світу, що ми цивілізована країна і культура в нас демократична. Ми маємо показувати приклад, що навіть під час війни ми можемо діяти згідно закону. І безперечно, 400 чи понад вулиць Пушкіна цій країні давно не потрібні. В жодній країні Європи ви не знайдете такої кількості вулиць Пушкіна. Але робити це так, як зробили в Києві, одразу намагаючись перейменувати майже 300 вулиць в інші імена, також, очевидно, варто подумати. Є токсичні імена, які негайно потрібно перейменувати. І потім послідовно рухатися в напрямку обговорення з суспільством, з експертами, яким чином і на кого ми маємо перейменувати. В міністерстві ми напрацювали з нашою експертною радою рекомендації, як це ми можемо робити. Але переважна більшість рішень знаходиться в розпорядженні місцевих органів влади. Я вам дуже дякую, пане Олександр. Нагадаю, що у нас в ефірі був міністр культури та інформаційної політики Олександр Ткаченко.